У мене дуже хороший настрій. Забирати його. Ми з ним не бачились вже майже рік. Я його забираю і він тут залишається зі мною жити. Щоб доїхати в Варшаву, мені треба сісти сьогодні. Завтра я буду в Києві, потім з Києва. Ввечері я буду в Польщі, але я на всякий випадок їду раніше, щоб у мене була можливість запізнитися, тому що інколи автобуси дуже часто стоять на кордоні. Я приїду не дуже з запізненням, тому буду ночувати на вокзалі. Зараз ранок неділі. Я, спала сидячи. Хотіла зайти в туалет, а тут не можна розраховуватись карткою. Не знаю, що робити, тому що в мене немає злотих. Обмін валют ще не працює. Намагалася знайти місце для ночівлі, але було тільки варіант трьохмісний номер, який коштує там 200 злотих. І я така просто сіла, тут місця для сидіння і так спала. Перевертала рюкзак на одну сторону, а потім на другу. І отак спала. Так, Максим має приїхати от десь через годинку. Треба щось придумати з туалетом. Моя сонечко. Як Максим самопочуття після дороги? Отак ми скорочуємо час до автобуса. Вже в автобусі. Ага, тут так добре. Одіялка і лего. Комфортно. Мама мені купила і машинки ще буде. Але дорога на нас чекає не маленька. А зато прикольно. І тепленько. Ми в Тернополі. В Одесі 6 ранку. Треба вставати. Сьогодні я вам покажу, як проходить мій день в Одесі. У нас сьогодні хороша погода. Сонечко. І тепер застелити ліжко і в душ. Мені подруга подарувала квіти, у неї частна ділянка. Це троянди. Вони вже, правда, я трохи поприбирала в ванній, тому пляшки на випадок, якщо не буде води, виглядають тепер так. Вони займали тут повністю весь простір. Але зараз тут і отут біля туалета. В Одесі часто немає води, особливо починається з 2-го по 3-й поверх і вище. Це через те, що зараз, коли обстрілюють ці всі водонапірні, я не знаю, як правильно ці каналізації, там працює система, якщо потрапляє в неї, то зрозуміло, що вона не буде працювати, перестає качати воду. Тому так, це велика проблема, поки що, слава Богу, не вимикали воду. Будемо сподіватися, що так і буде продовжуватися. Так, я в душ, а потім снідати. У нас немає світла з вечора і води теж немає.
У нас є запас води. Оп, у нас тут є такий ліхтарик. Немає світла, тому що обстріл. Знадобилися пляшки з водою, тому що води немає. Максим тут ходить. От. Немає води з ночі, бо був обстріл і немає світла. Ви хто я? Так, будемо гуляти. Ми миємо посуд через пляшку. Цій ночі обстрілювалися. Так сильно А обстрілювалися. мене Злякався? розбудили. Ну, але, то таке. Не боявся? Ні. Вон, у сусідів теж І немає дивіться, світла. качка. Світла немає. Там хтось генераторами користується, а так? Вон Все. там, от, в тому будинку. Так, а так все темно. Світла нема. Стрьомно. Знаєш, наче всі лягли спати майже. Ага. І так, напевно, 80% одеситів. Так що у нас от такі справи. Ага, неприємно. Неприємності. Кубик. Це я вчора писала ручкою. У мене все було описано ручкою. В моїй роботі зараз дуже треба дуже багато писати. І тому у мене от такий манікюр. Отакий у мене вид з вікна з кухні. Це балкон там. Так. Блін, розвела багато яйця. Та-дам! Так, зараз швиденько зберу для себе їжу. Трошечки їжі. Мій рюкзак на роботу. Він дуже тяжкий. Не встигла випити каву, тому я думаю, що треба зайти обов'язково випити каву по дорозі. Я зазвичай не п'ю каву в кав'ярнях, тому що це дорого. Але сьогодні можна, тому що якось дуже погано спала. Я йду на роботу. У нас сьогодні ранній виїзд. Я їду в Миколаїв. У нас обмін досвідом. Сьогодні буде не супер легкий день, тому що дорога займає мінімум 2 години. Мінімум. Там треба бути зараз на годиннику 7:20. Чекайте, ні, яка 7:20? Так, через 10 хвилин я маю бути біля офісу, мене має забрати авто. Ой, я втомлена. Бо у нас вчора була поїздка в Балту. Туди їхати 4 години в одну сторону. Тому сил зовсім немає. Скільки займає моя дорога до роботи? Як вона виглядає? Мені подобається Одеса тим, що тут вулички широкі. А ще що тут багато котиків. Зараз покажу котика. Вони тут всі налякливі. Боже, це смішний він. Він якийсь не дуже задоволений ранком. Подобається в Одесі, що люди тут до котів дуже добре ставляться. І вони зазвичай не лякаються. Вони знають, що і вони зазвичай йдуть, ото ластяться і чекають, що ти якийсь смаколик даси. Дорога з дому до офісу займає приблизно 20 хвилин. От, так кожен день я йду. Поки є можливість, покажу, як зараз виглядає там, де приліт був. Отут був приліт. Я думаю, що місяця 3 назад десь. Позабивали вікна.
Тут навіть теж були вікна розбиті. Ну, це був навчальний заклад. Але зараз тут ніхто, зрозуміло, що не вчиться. На жаль, і таких місць дуже багато. У нас теж є місце біля роботи, де зруйнований будинок. Там досі стоїть холодильник, видно кухню. От. Я люблю ходити саме цією дорогою через те, що тут зранку хвилина мовчання і дуже гучно лунає гімн. У нас зараз тривога, але люди живуть звичним життям. Всі сидять спокійно. Я думаю, що люди трошечки звикли. Звісно, у нас є позначки, де є найближче укриття. Але війна – це страшно. Звісно, страшно. Але зазвичай люди реагують, коли в повідомленнях, в телеграмі сповіщення про те, куди летить і так далі. Якось так. Реалії війни. Діти граються, бігають, катаються. Нічого незвичного. І буде трошечки гучніше. Усьо. Якщо щось летить в напрямку, то зразу оголошується тривога. А потім уже є коригування, куди саме. Щоб люди хоча б знали. Тому що в день може бути там по декілька тривог, там 10-12 зафіксовували. Звісно, ти не будеш бігти, робота далі йде, люди далі живуть, намагаються жити своє життя. Робота й далі йде, тому що якщо б все зупинялося, то ми б не змогли б вижити. Тому якось так, таке життя. Нещодавно залатали яму. Бо через те, що дуже багато дощів, промилося і прям, отут бачите, там де коричнева латка. Отут була прям дуже жорстка яма, дуже сильна. І я пам'ятаю, що я навіть поставила палку, тому що здалеку, коли машина їде, дирку не видно. А потім хтось поставив ще коробку на всякий випадок, щоб люди об'їжджали. А от маршрутка їде зараз. Маршрутки. Зараз у нас подорожчання. Тому що раніше у нас в метро, наприклад, проїзд в Києві коштував скільки? 8 гривень. Зараз у нас дуже велике подорожчання, коштує проїзд 30 гривень. Але я вважаю, що насправді через те, що, наприклад, в метро дуже, воно в убиток йшло через те, що, по-перше, всі там ховаються під час тривог, і це світло, плюс ескалатори працюють. Тому це логічно, що було подорожчання. Я вже підходжу близько до своєї роботи. Ключі є. Телефон є. На роботу. На роботу. Сьогодні в мене не дуже складний день, але це може бути. Кітюлька сидить. Аруська! Сьо ти. Добрий ранок. Аруся, сьо ти, дівчинко, сьо. Хороша. Виносимо сміття і біжимо на роботу. У нас зараз буде загальнонаціональна хвилина мовчання.
зараз лунає гімн. Ще нам, браття українці. Кожен ранок у нас є хвилина мовчання, а в вихідні зупиняється навіть транспорт. Так, я майже дійшла до роботи. Сьогодні трошечки запізнююсь, тому що мені зазвичай на 9 взагалі. От. А так як лунає гімн о 9:01, то я розумію, що я вже запізнилася. Ого, у нас вже там купа людей стоять. Тому що у нас є можливість отримати багатоцільову грошову допомогу, тому багато людей вже приходять заздалегідь і займають чергу. Там багато людей. Сьогодні був дуже складний день, а так в цілому хороший день. А сьогодні займалися транспортуванням людини. Каву я так сьогодні і не випила, було занадто багато роботи. А ще у нас дуже маленький офіс, співробітників, напевно, людей 30, а офіс маленький, тому не всім вистачає місця. Інколи сидимо по 2 людини на одному столі. У нас тривога, знову я йду на роботу. Це означає, що у нас сьогодні, з понеділка до неділі, наша команда чергова на швидкому реагуванні. Тобто, якщо будуть прильоти і постраждалі, ми будемо реагувати і виїжджати. Зазвичай, що надаємо допомогу, у нас психолог є, юрист, безкоштовно, фахівець соціальної роботи. І моє завдання описати, що взагалі відбувається, хто постраждав. От. Тому це непроста робота, особливо коли дивишся на постраждалих і що знищено. Дуже шкода. Все. Така реальність.